Вітаю, це програма «Точка зору», і сьогодні її висловлює голова наглядової ради громадської спілки «Схід-Захід» Олександр Абрамов. Рада вітати вас, пане Олександре, в нашій студії. Про суспільно-політичну ситуацію говоритимемо сьогодні. Розпочати розмову б хотіла, от так співпало, що саме сьогодні низка соціологів і видань, які проводять соціологічні дослідження, оприлюднили результати своїх там спостережень за останній місяць, ну там різні періоди наводяться. І от соцопитування показало, що лише 36% громадян на сьогодні вважають, що Україна рухається у правильному напрямку. Про це йдеться у загальнонаціональному дослідженні громадської думки населення України, яке було проведено фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Як прокоментуєте, 36% вважають, що Україна сьогодні розвивається правильно і рухається в вірному напрямку, це означає, ну це меншість, це означає, що більшість з такою думкою не згодна, тобто занепокоєні ситуації і вважають, що щось пішло не так у розвитку України, тобто не відповідає очікуванням людей те, що відбувається сьогодні. Це ви майже відповіли на це питання. Я вважаю, що це саме очікування, які були поставлені на нового президента, на нову раду, на новий Кабмін, вони не виправдовуються. І тому кожного дня ми з вами наблюдаємо зниження рейтингу як президента, так і виконавчої і законодавчої влади. Бо зараз сучасні накопичувачі пам'яті дають змогу пам'ятати все, що обіцяв той або інший політик, і порівнювати з реальними справами. Як ми бачимо, реальні справи трохи розходяться із тим, що обіцяла нова влада напередодні виборів. Тому це закономірний рух їх рейтингу, їх популярності, тому така велика кількість людей, які вважають, що щось не так робиться в Україні, як їм обіцяли. Ну, ви сказали вже, що так, і рейтинг також зазнає певних змін, рейтинг Зеленського, і саме це ж соціологічне дослідження говорить про те, що згідно з результатами опитування, незадоволених діяльністю Зеленського стало вдвічі більше, ніж наприкінці літа. Ну, це все одно послідовувачів, там, прихильників президента Зеленського залишається дуже багато, 62%, але це вже не 73%, і говорять, що соціологи про стрімкість падіння рейтингу, адже от вдвічі з кінця літа вдвічі більше стало їх там нехай там 24%, тобто наприкінці літа було тільки 12% тих, хто не сприймав політику новообраного президента. Сьогодні 24%, також тут з чим пов'язано. Пам'ятаємо, що кандидат тоді у президенти Володимир Зеленський, в принципі, нічого так карколомно змінювати не обіцяв. Так, обіцяв подолати корупцію, але все, що стосується іншого, от чи можете ви пригадати, дуже залишається в пам'яті, як там відповів журналісту, що нікому нічим він не зобов'язаний. Але от щодо обіцянок, начебто і обіцянок таких також не було. Так, ви праві. Він чудово уникав саме таких прямих обіцянок, за які можна, як то кажуть, схватити було б за язика. Але я дуже гарно пам'ятаю, як, здається мені, коли було інтерв'ю із РБК напередодні виборів, з виданням РБК, Зеленський сказав таку чудову фразу, я вважаю, як для України, як для президента, як для ситуації на той час. Він казав про рішення, які приймаються на той час президентом Порошенком та його кабінетом міністрів, які визивали невдоволення населення. І він сказав таку фразу: навіщо робити те, що визиває такий опір народу України, бо президент повинен робити для народу України. Тому треба вийти до народу, він сказав, роз'яснити, чого ти так дієш, чого ти так робиш. Якщо немає заперечень, то після того робити те, що всі розуміють, для чого це робиться. Це він сказав, це майже дослівно, пам'ятаю, така фраза, вона чудова. Якщо б вона виконувалась, це було б взагалі
5 балів. Але дивіться, скільки зараз приймається рішень, які ніхто не обґрунтовує. Наприклад, що ніхто сьогодні з рішень не зрозуміло і не пояснюється для людей. Ну, дивіться, який потужний рух ФОПів, протестний рух, зараз по всій країні. Вже було 2, 3, 5, я збився вже рахунку, страйків безпосередньо під будинком і президента, і Верховної Ради. Там були конфлікти з представниками поліції. І наскільки я знаю, на початку декабря знов їдуть, на початку грудня знов їдуть ці підприємці до Київ, на такий великий буде страйк. Це все викликано чим? Прийняттям цього закону про встановлення РРО. Я знаю, що у вас в студії був Олександр Чумак, і він з цифрами переконливо показував, чому це хід невірний. Це один із прикладів. Далі закон про вільний обіг землі. Це дуже болюче питання. Дуже болюче питання, і нам трохи в стилі передвиборної агітації порівнюють Україну з тими странами, де немає ринку землі. Це страни, зазвичай, третього світу. Але я вважаю особисто, що порівняння в цьому питанні, вони не дуже коректні. Тому що, коли кажуть, що, дивіться, у всіх країнах Європи є ринок, вільний ринок землі, а у нас немає, то багато людей наводять приклади тієї ж Європи. Наприклад, 1 гектар землі у Франції коштує близько 43 тисяч доларів. В Україні пропонують десь 1,5-2 тисячі доларів. Це ж не співставні цифри, хоча по площі Франція і Україна десь співпідставні. Далі, земля не той, як вони кажуть, товар, який можна видавати за 100% товар. Тобто, я що маю на увазі? Якщо ви продаєте якісь продукти харчування, там, наприклад, хліб, так? Ви знаєте, що вас 100 буханок хліба купують на день. Ви можете замовити собі 150, якщо у вас зріс попит, так? Землі більш не буде в Україні. Це не відновлюваний ресурс. Це не відновлюваний, звичайно, звичайно. Тобто це таке питання, яке потрібно. Ну і, як показує практика в нашій державі, якщо можна уявити собі найгірший варіант розвитку подій, то саме на нього треба орієнтуватися, на жаль. Знаєте, що цікаво, от дозволяють часто собі і політики, і от владники, ну така певна маніпуляція. В чомусь у нас, коли їм вигідно рівнятися на прогресивні європейські країни, коли саме йдеться так про там формування тарифів, наближається до європейських, до міжнародних, у нас ринкова ціна, тут от також якісь нав'язуються нам правила про те, що ну Франція, але чомусь в інших якихось в рівні там соціального захисту, в рівні розвитку медицини, в рівні там нарахування заробітних плат та пенсій. Чомусь ми не так прагнемо дорівнятися саме до прогресивних країн і вирватися із там коло, як кажуть там щодо землі, там це 5 там, чи скільки країн, де залишається заборона на продаж землі, і говорять, що це там і Південна Корея. От тут ми не хочемо залишатися в цій компанії, але ми можемо залишатися в компанії також не дуже там розвинутих, можливо, там африканських якихось країн дуже з низьким рівнем там життя, щастя, там захистом прав людини. От якось так от вибірково ми рівняємося на прогресивні країни. Про те, що залишаються якісь сподівання у нас такими очікування, люди те, що очікують, не отримують. От що, скажіть, напевно, Харківщина одна з небагатьох областей, куди спочатку призначення президент побував двічі, ну, якщо не вважаючи там проїздом, так не так давно був і тричі, коли з аеропорту Чугуєва вирушав далі, повертаючись з Донбасу. Як це позначається на тих реформах, на тих змінах, які декларуються в цілому в країні, як позначаються на Харківщині? Чи бачимо ми результат от такої, можливо, прискіпливої уваги з боку центральної влади? Це дуже гарно, що центральна влада звертає увагу на найбільшу область України, яка є граничною із Росією. Тобто Харківська область дуже важливий регіон для цієї держави.
Але, на мою думку, кількість відвідувань президентом будь-якої області ніяк не відбивається на тому, що в областях відбувається після цього. Тобто це гарно, що ми знаємо, що він за нами там стежить, в гарному сенсі цього слова. Але працювати на землі, працювати в області буде не президент. Працювати будуть адміністрації державні, поки вони є, вони повинні працювати. Працювати повинні обласні ради, районні ради, ОТГ. Тобто життя, воно вирує, як то кажуть, на землі. А президент сам, він не зможе за всім контролювати все, що відбувається. Тому і є певна проблема президента Зеленського. В нього нема такої потужної команди, такої партії великої, да, яка, представники якої можуть бути в кожній області, якщо можна так сказати, такі повноправними представниками президента з якимись владними повноваженнями, які поступово будуть внедряти якусь програму, яка була запропонована Україні для розвитку. Я, наприклад, не знаю, яка програма запропонована нам на сьогодні державі, який ми курс тримаємо. Бо ще додає, не додає плюсів тому ж особистому рейтингу Зеленського, його відношення з паном Коломойським. Це теж вся країна наблюдає. Ми наблюдаємо, ми пам'ятаємо, як Коломойський був. Не тільки країна, тож і міжнародна спільнота дуже уважно спостерігає, адже мають свої вимоги, і Міжнародний валютний фонд, і американські партнери висловлюють своє ставлення до цих взаємин і висувають чимало вимог, але чи реально їх виконати, ці вимоги, і чи не ризикує Україна таким чином втратити міжнародну підтримку і партнерів? Це ще один така річ, яку пан Зеленський нікому не озвучує, на жаль. Він декларативно заявляє, що він самостійна політична фігура, він президент, але ми бачимо на власні очі, ми чуємо такі дуже різкі заяви пана Коломойського, який каже, що треба розвертати курс України від НАТО, від ЄС та знов повертатися до Росії. Причому він оперує такими поняттями, що мов, Америка вимагає від нас війни з Росією. Але не фінансує, не допомагає. А Росія нам дасть 100 мільярдів доларів. Звідки взяв пан Коломойський цю цифру? У мене головне запитання. Він її сам вигадав? Чи на якихось переговорах, перемовинах, так, про які ми нічого не знаємо, йому цю цифру озвучили? І це людина заявляє на всю країну, і ми не бачимо жодної реакції від президента. Тобто вважаєте, що мало бути спростування або якийсь осуд, зауваження? Ну, якось потрібно було відреагувати. Хай не президент, хай адміністрація президента, офіс президента, вибачте. Але якась реакція, бо Коломойський – це людина, це крупний бізнесмен, олігарх, як ми кажемо, так? У нього є великі активи, в нього є медіа, розпорядження, якими він може доносити свої думки до всієї України. І канал, яким володіє пан Коломойський, є дуже популярним серед українців. То є важелі впливу? Звичайно. Є головний важель той, який допоміг пану Зеленському стати президентом. Тобто думки певних людей можуть якісно доноситися до людей та вкладати їм в голови певну ідею. І ось тут починаються трошечки такі непорозуміння. Спочатку Зеленський їде на передову і спілкується з мешканцями, які там живуть, які прагнуть миру. Потім він заявляє, що Україна, вона незалежна, на Україна, тобто ми проукраїнська партія, я проукраїнський президент, все гарно. Тобто зараз починається такий підйом у патріотично налаштованих громадян України, а потім ми чуємо Коломойського. І ми не знаємо, як на це відреагував пан Зеленський, а було б непогано знати. Про патріотично налаштованих громадян України ви сказали, і свою думку активно вони висловлюють. Так. І саме цими днями висловлювали на заходах з нагоди 6-ї річниці
Революції Гідності. Такі заходи тематичні проходили по всій країні. І от збираючись на майданах з нагоди цієї події, люди спілкувалися, говорили про те, що вони прагнуть, і також висловлюють занепокоєння. Ну, от так само якимись нібито домовленостями, про які громадськість не знає. І говорять про те, що будуть дуже уважно спостерігати за тим, що буде відбуватися у Парижі зустріч нормандського формату. І, мовляв, саме в цей день буде чимало людей вийде на вулиці. І якщо буде прийнято якесь рішення, яке не сподобається Євромайдану, яке буде сприйнято як зрада національних інтересів, мовляв, ну, буде якесь висловлюватися обурення. Наскільки от ця ситуація на сьогодні загрозлива і, здається, ну, дежавю якесь переживаємо, пам'ятаємо, які були там сподівання колись на Януковича, на підписання асоціації про євроінтеграцію, цього не відбулося, і тут виникло обурення. І тут знову якась міжнародна зустріч, якісь сподівання людей, і тут же занепокоєння викликає, що навпаки, тоді не підписав, зараз щось підпише. Наскільки от дійсно у вас не викликає це відчуття дежавю і от занепокоєння того, що ситуація в країні може якось бути дестабілізована? Ситуація дійсно дуже схожа на події 2014 року. І знов-таки, повертаючись до своєї головної ідеї, він обіцяв, він розмірковував про те, що я маю на увазі президента, що треба до народу доносити головні ідеї розвитку держави. Так, навіть було, я згадую, таке зухвале таке заява пана Богдана, який, якщо я не помиляюсь, він сказав, що нам і журналісти не потрібні. Ми спілкуємось напряму через соціальні мережі з усіма мешканцями України. Але знов-таки це про зворотній зв'язок. Шириться такі слухи, що чутки, що нібито якийсь документ для підписання у нормандському форматі вже є. І він погоджений між трьома головними дієвими особами – Путіним, Меркель і Франсуа Макроном. Так? Чи це правда? Чи це ні? Чи дійсно відповідає такі заяви, такі чутки дійсності? Бо не може такого бути, щоб колишній президент Порошенко, він висовував одну з вимог до міжнародного суспільства, таку як жодної дії, жодного слова про Україну без України. От тут би я хотіла трошечки ще зупинитися і ось навести якийсь факт. Ви говорите про принципову позицію попереднього президента, про те, що не можуть вирішуватися питання України без участі України. І не так давно от прочитала у соціальних мережах певних політків про те, інформацію про те, що на сьогодні Україна втратила можливість бути присутньою у ПАСЕ. Мовляв, каденція попереднього представництва закінчилася. Україна мала в певний період сформувати якісь списки учасників, але вчасно це не подала. І от на сьогодні Україна не представлена в комітетах, в ПАСЕ. І, напевно, також це не дуже добре для міжнародного реноме України і взагалі для ситуації. Звичайно, тут ви праві, це теж продовження кадрової проблеми. Це те, про що я говорив, що не вистачає президенту своїх представників. Зрозуміло, що в кожну область зараз призначений голова обласної державної адміністрації. Але чи є у цього новопризначеного голови достатньої кількості команда, яка об'єднана навколо ідей цього ж і губернатора, яка підтримує дії президента, дії нового Кабміна, мені здається, що не вистачає людей. Звісно, проблема з ПАСЕ, вона теж продовження кадрового голоду, нестача професіональних кадрів, які просто люди, які прийшли зараз туди працювати, Міністерство закордонних справ, може, не знали процедури. Може, забули, може, щось при призначеннях, перепризначеннях нових людей саме впустили час потрібний, розумієте? Це велика проблема. Це каже про те, що передача влади, вона не відбувається
спокійно, послідовно, так, щоб Україна нічого при цьому не втрачала. Ні жодного пункту, яке було вже досягнуте за попередньої влади, за попереднього президента. Але ми бачимо на реальних прикладах, на випадках, які відбуваються, що ми втрачаємо. Все ж таки ми втрачаємо. Торкнулася і зовнішньої політики, яка отак от викликає чимало занепокоєння громадськості. Повертаючись до внутрішньої політики, говорили, що не дуже зрозумілою є політика там щодо якихось економічних новацій, тобто ФОПи, фізичні особи-підприємці. Так. Це такі люди, наші підприємці, малі представники малого середнього бізнесу, от сьогодні занепокоєні тим, що відбувається. Щодо іншого, про землю ви сказали, також там неоднозначно сприймають фермери цю звістку. Соціальна політика, медицина, також чимало реформ в цьому напрямку у нас відбувалося на сьогодні. Чи бачите послідовність в реалізації цих реформ? На жаль, у нас знов-таки про передачу влади, знов-таки, у нас майже кожен президент пропонує Україні революційний шлях розвитку. А за 28 років хотілося б вже стабільність мати в державі і розвиватися не революційним шляхом, а еволюційним. Але, знов-таки, наші нові ідеологи озброюються висловами і шумами іноземних політиків та пропонують нам знов якісь там паттерни, які були успішними за кордонами України. Але я ще раз кажу, що Україна – це у нас свій, особливий. Так вийшло. Може, ми і не хотіли, але так вийшло, що у нас свій особливий шлях розвитку. І так стається, що кожен президент починає якісь революційні перетворення. Ну, ми всі пам'ятаємо, це знов-таки про сподівання на дії президента Зеленського, передвиборчі бігборди, на яких було написано «Прийде весна, почнемо саджати». Так, потім ми чуємо від самого Зеленського, що він каже «Я думав, що я стану президентом, і на другий день я почну всіх, ми почнемо всіх саджати». Ну, так же не буває. Ну, не буває. На сьогодні вже ми на порозі зими, але бачимо чимало гучних сьогодні справ, затримані. Дійсно, доволі бурхлива антикорупційна діяльність і прийняття закону для викривачів корупції. Ну, він запрацює трошки згодом, але на сьогодні маємо чимало дійсно таких гучних справ. Так, маємо. Хіба це не ефективна робота? Маємо багато гучних справ, але я почав би не з тих гучних справ, які, ну, розумієте, да, є процесуальні дії, тобто треба там занести там в певні журнали початок карної справи, так, потім визивати на допити, щось там робити. А під час цих дій ми бачимо, ну, фантастичні промахи нової влади, наприклад, я зараз маю на увазі новий телеграм-канал, зроблю теж невеличку йому рекламу, «Трубу прорвала». Чули про таке? Не чули про таке? Вияснили. Прослушка була встановлена в кабінеті директора ГБР пана Труби, і всі його розмови по телефону, начебто із керівниками Офісу Президента, із іншими керівниками, із інших силових структур. Все це зараз у свободному доступі може прослухати будь-який бажаючий, що там відбувалось. Тут, напевно, скоріш претензії до Служби безпеки, що не забезпечили ту безпеку, якусь там секретність роботи таких відповідальних органів. Чи до кого у вас претензії? Ну, то не моя справа претензії висовувати силовим органам. Але те, що обговорювалося? Але те, що обговорюється, те, що зараз неможливо вже скрити, це все вже вийшло на поверхню. Воно показує, що ті гучні справи, найгучніші, як то там виклики на допит Порошенка, Парубія та інших осіб, вони не стільки по факту якихось злочинів, скільки бажання перших осіб держави показати боротьбу. Тобто продовжується передвиборча, знов-таки, риторика. У нас призначені головні винуватці всіх наших бід в Україні.
І ось саме за ними починається гонитва. Передвиборча риторика, можливо, продовжується говорити. Ви, можливо, в цьому і є сенс, адже все частіше чуємо припущення від політиків і від депутатів, від самого гаранта Конституції про те, що найближчим часом можуть відбутися позачергові вибори в парламент, зміна уряду. Як ви ставитеся, наскільки це серйозно сприймати суспільство? Ну, президент пожартував, так, що треба міняти. Але іноді кажуть, що в кожному жарті лише частина жарту. Звичайно. Може, може але так потім і зовсім не жартували представники провладної фракції, коли про також про це говорили. Це, я не знаю, чи буде це, чи ні. Я вважаю, що ніхто на сьогодні чи не знає. Чи бачите для цього причини, підґрунтя? Це відніше президенту, по-перше. По-друге, дивлячись на ту кількість невдоволення, яка майже кожного дня виходить на поверхню, тобто народ України теж не дуже задоволений ані діями, ані їх результатами того, що робить керівництво країни. І що хочу сказати, що така швидка зміна і Кабміну, і складу Верховної Ради, по-перше, я вважаю, що не піде на користь. Вони вже після цього вони не отримують такого рейтингу, як був на самому початку. Ці 73% це але буде вже... Хотілося б знати, аби все пішло на користь державі і людям. Ну, я просто про та політичні ризики. Політичні сили. Для це, звичайно, звичайно, це перш за все користь держави. А по-друге, це теж не каже про успішність ні цього президенту, ні цього парламенту, ні цього Кабміну. Тобто декларуються якісь успіхи, якісь проривні кроки у законодавстві. Ми там знімаємо недоторканність депутатів, ми відкриваємо ринок землі, ми щось там робимо в відношенні там вчителів, медицина знов таки, так? Все в нас там. Але як так? Якщо дуже всі успішні, то чого їх міняти? Але паралельно з тим ми бачимо кнопкодавство зафіксоване, так? Обіцяли за це саджати. Навіть нікого не вигнали із фракцій, із партій нікого не вигнали. Ми бачимо всі ці ганебні переписку на мобільних телефонах представників головної партії країни. Ми бачимо, як вони за правду, за яку вони так раділи, виключають депутатів зі складу «Слуги народу». Я кажу про депутата і депутатку, яких нещодавно вилучили з партії «Слуга народу», які посміли озвучити, що є зарплатня в конвертах для депутатів. Ну, можливо, як результат от таких дійсно якихось скандалів і промахів вже є. От, повернусь до того опитування, з якого з фактів, які наводили на початку нашої програми, що на сьогодні 47% громадян України не задоволені тим, як працює зараз Верховна Рада. 34% українців робота Верховної Ради повністю чи переважно задовільняє. І є певний відсоток, які не визначилися. 47%, майже половина українців на сьогодні критично ставляться до всього того, що відбувається у парламенті. Чи матиме це свій результат? Можливо, самі парламентарі зроблять висновки і зроблять свою роботу більш ефективнішою. Ну, чи висновки зроблять люди або президент? Будемо спостерігати за ситуацією. Дуже дякую вам за цікаву змістовну розмову. Дякую. Хочу подякувати нашим глядачам за увагу. І нагадати, що це була програма «Точка зору». І сьогодні в нашому ефірі її висловлював голова наглядової ради громадської спілки «Схід-Захід» Олександр Абрамов. На все добре.